У Дніпрі під час застілля зарізали працівника прокуратури. Удар припав у серце, тож 35-річний чоловік помер ще до приїзду швидкої. Злочин стався на побутовому ґрунті, а сам конфлікт, кажуть, спровокував загиблий. Виявляється, після надмірної дози алкоголю чоловік ставав агресивним, він часто лупцював дружину, яка згодом із ним розлучилася. Тож, за показами свідків, о 4-й ранку саме вбитий першим почав чіплятися до кума і навіть намагався його задушити. Зав'язалася бійка, а далі в хід пішов ніж. Поки що злочин розслідують як умисне вбивство. Правоохоронці припускають, що згодом справу можуть перекваліфікувати на статтю «Перевищення самооборони». А попередня версія поліції, що злочин стався на побутовому ґрунті внаслідок конфлікту. В цей час в приміщенні було ще троє осіб. Працював протягом 4 років в органах прокуратури. Загинув він внаслідок побутового конфлікту. З професійною діяльністю ми це не пов'язуємо.